молодий ужгородський художник Петро Свалявчик привіз в Україну престижну нагороду – одну з трьох премій – ЮНЕСКО. Митець увійшов у четвірку найкращих портретистів світу. Каже, про конкурс дізнався випадково – від знайомих. Заповнив анкету і вже за кілька місяців отримав офіційне запрошення. Я ще десь осінню то відправив, і через два місяці воно мені прийшла відповідь. Умови конкурсу ніхто не знав. Мається на увазі, як буде з моделями і скільки їх буде, це не оголошувалося, тому що це була таємна інформація. Приїхати за 2,5 тисяч кілометрів і дістати якусь нагороду, премію, то приємно. У пленері брали участь більше сотні найталановитіших митців світу. Кожен модель для портрету обирав на власний розсуд. Петро вирішив малювати кохану дружину, яка, переконаний, і принесла йому успіх. Ось ця картина під простою назвою «Країночка» визнана одним з кращих портретів. Малював її Петро цілий день. Спочатку ескіз, потім робота з фарбами. Техніка картини особлива у форматі 3D. Муза, дружина Мар'яна, каже, портрет обом давався дуже непросто. Жахливі були погодні умови. Тобто ми приїхали, навіть не знали, як це все буде, оскільки погода мінялася. То сонечко світить, то бац, 5 хвилин і проливний дощ. Вирішили, що в екстремальних, так в екстремальних умовах будемо малювати. Я безумно всередині, в серці в мене там, я якось якби ніби відчувала. Та Свалявчики пишаються не тільки сином. Батько Петра Василь Свалявчик два тижні тому отримав почесне звання народного художника України. Премію митцю вручатимуть до Дня Незалежності. Василь Свалявчик у мистецтві все життя. Провів чимало виставок не тільки в Україні, а й за кордоном. Його добре знають Словаччині, Чехії, Німеччині, Росії. Сам художник скромно каже, для нього головне визнання – любов і розуміння творчості простими людьми. Щоб стати народом, треба бути просто жити в народі. Треба писати, треба любити свій народ, треба їздити до нього, треба писати, як він живе, чим він дихає, його природу, його бит, його духовність, ту середу, в якому твій народ живе. І тоді народ, сам народ тебе видвине. Там ти сам станеш народним, навіть не треба президента, щоб підписував папіри. У сімействі художників виховується і молодше, мистецьке покоління. Сини Петра Свалявчика теж обожнюють малювати.